початку року на водних об'єктах України загинули 452 особи, зокрема 52 дитини. Найбільше жертв у Дніпропетровській, Київській та Донецькій областях, кажуть МНСники. Зазвичай люди купалися у непристосованих для цього місцях. Загалом із початку сезону в країні було паспортизовано лише 15% пляжів. Із них 3% у столиці та регіонах. Понад половина прибережних територій взагалі не уклала угод із державними аварійно-рятувальними службами. Такі зони відпочинку закривають, а керівників обкладають штрафами, мінімальна сума яких становить 89 гривень. Не виконано цілий ряд заходів. По-перше, не обстежене дно водолазами перед початком купального сезону. Відсутні угоди з державними аварійно-рятувальними службами. Крім того, на цих пляжах немає рятувальних постів, матроси-рятувальники не пройшли відповідне навчання, немає наочної агітації. Ну, цілий комплекс порушень правил охорони життя людей на водних об'єктах.